Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 28 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати сорт винограда, який я вирощую вже 10 років. В своїх відео я показував дуже багато різних роликів про різні плодові культури. Про абрикос, про персик, нектарин, про виноград током нічого не розказував. Раніше я займався виноградом до того, як почав займатися садоводством. Було в мене 67 сортів винограду різного, новинок і старих провірених сортів. В цьому відео хочу показати сорт, який я вирощую вже 10 років. Старий провірений сорт Лора або Флора. Хочу внести свій відгук за цей сорт. Зі всіх сортів, які в мене були, в мене залишилось всього 5 кущів, 5 сортів. Один із них – це Лора. Хочу розказати, як він всі 10 років себе показував. Які враження в мене за цей сорт. Не примикайтесь, буде цікаво. Цей сорт відноситься к крайнім сортам з початку вегетації. До початку стиглості цього сорту проходить десь 110, 115, 120 днів. У цього сорта грони доволі великі. Можуть бути до 2,5 кг при гарному кущі сформованому і при дбайливому уходу. Ягода у цього сорту десь 10-15 грамів. Коли він повністю созріває, цей сорт, у нього появляється отакий шоколадний рум'янець. Ось. Отут більше сонця попадає, ось так виглядає. На базарі, коли я торгував виноградом, цей сорт був один із перших, який був у попиті, у спросі, у покупців. Його дуже любили. Хто його раз попробував, його приходили і питали, а є Лора? У нього дуже класний смак солодкий, він не тріщить, його не чіпають бджоли, оси. Показує себе, в принципі, непогано. Ось при такій загрузці, ось бачимо дві грони на побігі, і він вже визрівший. На цей час. Но все одно цей сорт полюбля нормування гронами. Треба залишати одну гродну на один побіг. Бо може затягуватись визрівання самих ягід. Сорт не сильно рослий, середньорослий. Потребує як мінімум 3-4 обробки за сезон від такого захворювання, як мільдію. Одіумом особливо я не бачив, він поражався. Мільдію може. Я в цьому році трохи промахав на листі. Та є трохи болячки. Мільдію є. Одіума нема. Ось. Морозостійкість цього сорту -21, -23. Він потребує укриття на зиму. Якщо його не укрити і буде мороз зимою -25-26, оці бруньки повимерзають, може лоза повимерзати і нічого ви не отримаєте. Цей сорт кожен рік показує класний врожай, чудовий. Я ж кажу, я його як купив, я дуже задоволений. Скільки різних новинок у мене було. То тріщить, то гніє, то смаку немає, то ще якась проблема, то горошить. Цей сорт ні. Цей сорт, от я показую для тих, хто ганяється за новинками, за новими сортами винограду, і хто його ще не випробовував, цей сорт Лору. Заведіть, не пожалкуєте. Хоч він і старий, він все одно нормально буде на ринку уходить, і для себе, для їди він дуже добрий, вкусний. Ну, так він виглядає. Потім ще залишив один сорт винограду. Я за нього трішки пізніше зніму. Теж мені він дуже подобається, але він
трохи пізніше созріває. Теж у нього ягода, ось бачите, яка крупнюща, грони великі. Там далі трохи загорошив, ну то нічого. Ну, смак у нього простий, але класний. Ось отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Шукайте цей сорт, бо я бачу, що його забули вже. А цей сорт забувати не треба. Цей сорт дуже класний, солодкий. Зараз, кстати, зірву грону, побачимо, яка вага і яка у цього сорта ягода по розміру. Не перемикайтесь. Зрізав я в грону. Ось така вона в ящику. Ой, давайте побачимо, яка вага. Це одна із самих крупних в цьому році. Ось кіло 800. Ось отак виглядає виноград Лора. Її ще можна повисіти, я думаю, тиждень, можливо, ще більше. Вона стане вся така коричневенька, такого шоколадного загару, і буде дуже-дуже солодка. Зараз я зріжу, побачимо, яка вага у ягід. Не перемикайтеся. Подивимось, яка маса ягід. 12, 11, 11, 11. Ну, отака вага. 13. Так, ну і зараз розріжемо, попробуємо на смак. Такий він у розрізі. Ось маємо виноград. Дивимось, скільки кісточок. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. У великих, у більш маленьких три. Ось дві. По-разному. Ось теж три. Давайте побачимо по соку. Сок прозорий, дуже багато. Куштуємо на смак. Хрумкий, дуже-дуже солодкий. В цьому сорті нема мускатів і якихось присмаків цікавих, але цей сорт є дуже смачний. У цього сорту дуже збалансований цукор з маленькою кислинкою, але її зовсім не відчуваєш, зовсім, коли цей сорт визрівший, коли у ягід появляється отакий ось коричневенький бочок. Це загар. Тоді він дуже солодкий. Якщо пробувати подяки, ну ось, отакі, можливо, вони будуть дзвонкуваті. Давайте спробуємо. Вони теж солодкі, але не настільки, як у ці. Дуже багато у нього цукру, дуже багато соку. Сорт класний, провірений роками. Я цей сорт рекомендую всім, хто хоче завести виноград. Хто ще починає займатися виноградом, не кидайтесь на дорогі новинки. Спробуйте спочатку цей сорт, а потім вже експериментуйте з іншими. Цей сорт простий в вирощуванні, не потребує такого уходу, як є багато новинок. Я це вже все пройшов. Це чисто мій відгук по цьому сорту. Я вважаю, це відео було цікаве і корисне тим, хто хоче зайнятися виноградом. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.